Музиканти групи Linkin Park не стали вигадувати велосипед і вирішили слідувати заведеній у музичній індустрії традиції. Як відомо, зараз вони наводять останні штрихи в роботі над своїм шостим студійником, який отримав назву «The Hunting Party». До релізу платівки лишається приблизно 2 тижні, тому якраз доречно випустити іще один трек з диску, що американські рокери і зробили. Усі охочі уже мають змогу почути пісню «Wastelands». Причому фанати колективу можуть відразу вивчити слова композиції, оскільки одночасно з треком було випущено і відео з його текстом. Чи зніматиме команда повноцінний кліп на представлену новинку, поки не ясно. Проте достеменно відомо, що альбом «The Hunting Party» з'явиться на полицях музичних крамниць із 17 червня. Тим часом Linkin Park виконує свої пісні наживо у рамках турне, яке наразі відбувається в Європі. А 8 серпня розпочнуться їхні спільні гастролі з учасниками 30 Seconds to Mars, які отримали назву Canivos Tour. Частину свого турне Wonderlust Софі Еліс Бекстер уже відіграла. Друга половина серії концертів на підтримку одноіменного альбому відбудеться у вересні. Щодо 5-ї студійної платівки артистки, то вона була представлена широкому загалу у січні 2014-го. Через півроку після релізу Еліс Бекстер продовжує випускати кліпи на окремі треки із диску. Свій відеосупровід отримала композиція «Love is a Camera». У ролику Софі вирішила приміряти на себе одразу 2 образи лихої чаклунки і однієї з її жертв. Чарівна відьма неправдою заманює у свій маєток людей, у яких потім відбирає душі, сфотографувавши їх. Усі, хто захоче придбати новинку у вигляді синглу, зможуть зробити це з 23 червня.